Все частіше розлучені подружжя стикаються з проблемою розподілу майна, адже за цей час сімейний добробут збільшився і спільним може бути не лише альбом з власними фотокартками, а й величезна квартира за міським будинком. Через це дуже часто виникає безліч юридичних нюансів при розподілі майна. Як поділити майно в цивільному шлюбі? Якщо подружжя перебуває у цивільному шлюбі, то їх майно вважається спільним. Тому після розриву відносин кожен з пари має право на половину придбаної власності. За час спільного життя це не залежить від тривалості шлюбу або від того, чи був дохід у одного або у двох. До поділу підлягає все майно, придбане на спільні кошти та ділиться між подружжям навпіл, нерухомість, транспортні засоби, банківські рахунки та навіть борги. Якщо ж якийсь предмет не може бути розділений 50 на 50, наприклад, квартира, то суд бере до уваги її оціночну вартість і присуджує одному із подружжя, а іншому на ту ж суму присуджується щось інше зі спільного майна. Як ділиться житло при розлученні, коли є діти, наявність дітей може впливати на пропорцію розподілу майна тільки в тому випадку, коли не вистачає аліментів на їх утримання та додатковий розвиток. В інших же випадках ні кількість на місце проживання малечі не впливає на розподіл майна. Варто зазначити, що діти не мають права на частку в спільно нажитому майні батьків. Таке право може наступити тільки в результаті успадкування. Чи можна ділити батьківську квартиру або будинок? Якщо новостворена сім'я проживає в нерозділ, нерухомості, що належить батькам одного із подружжя, то таке житло не може вважатися їхньою спільною власністю, тому до розподілу при розлученні не підлягає.